An eco-apocalypse is fast and furious, but sometimes it's a slow-moving sum of bad judgments by leaders, greed, and absurdity. Мене звати Ірина Вихрестюк. Мій будинок знаходиться неподалік території, де вже річка Когильник впадала в лиман Сиси. Там минуло моє дитинство. Дитячі роки мене батьки влітку відправляли в санаторій, який був на березі лиману, цілорічний дитячий протитуберкульозний санаторій, лікуватися. Сасику є наявна кількість, велика кількість лікувального болота. І коли відбувалися процеси відливу, тобто коли вода з вершини йшла в Чорне море, то вершина Сасика, вона була без води. Це те, що формувалося тисячоліття, оці великі запаси лікувального болота, який потім надалі фактично дуже люди успішно використовували при лікуванні різних захворювань. І хвороби опорно-рухового апарату, і захворювання шкіри. І вже тоді я розуміла, що саме Сасик дає такі можливості дітям лікуватися і є унікальною водоймою. Можна було спотикнутися. Скільки дітей було. Не можна було спокійно пройти по вулиці, бо дітей було, була жива, нормальна вулиця. З квітами, з городами, з людьми, які спілкувалися, були традиції. Люди, які приходили відпочивати тут, і взимку приїжджали, тому що реалізаційниця могла піднімати на процедуру, але не могла їх, сам комплекс, він не міг прийняти стільки людей. Кожен ранок він чистився. Крупна ракушка була, конь запрягався така, як граблі такі були, і вони зачищалися, чотири палки, простині. І практично не можна було спокійно, свободно пройти по пляжу, настільки людей. Особливо июль, август. І до октября було дуже жваво. Перша пам'ять моя Сасика – це там ловив рибу малим. А друга – це коли я бачив дуже багато риби, яка приїжджала до нашого села з повозками, такими повозками для продажу, дуже дешевою ціна була, і для того, щоб давати свиням корм. Дуже багато риби було. І це слава була Сасика, він не безмежно такий рибний водойма. Сасик, от, він завжди був солоний, все своє життя. Під'їхало 5 волх, вийшли генерали, вони подивилися на цей лиман, розвернулися і поїхали. Я так зрозумів, що це прийшли до висновку, що можна його використовувати в гражданському такому напрямі. І тоді, у 72-му році і так далі, почався розроблятися цей проект. Це був один із проєктів, можна сказати, навіть піар-проєктів Радянського Союзу. Перекинути річки Дунаю, Дністра і Дніпра. Поєднати води цих річок північно-західного Причорномор'я. Планували перетворити всі чорноморські лимани через такі водойми-накопичувачі розвиток сільськогосподарського виробництва. Були кинуті надзвичайно великі сили для того, щоб його побудувати. Communist Party leaders gathered villagers and promoted irrigation. Your soil here in southern Ukraine is too dry. You need water. Sasik Estuary, not far from Odessa, is huge and would make a perfect reservoir. But it's too salty. It needs to be adjusted.
Thankfully, party engineers have come up with a brilliant plan. We'll build a dam across Sasek, drain it completely, and bring in fresh water from the Danube River. Your water problems here will be over. Millions of cubic meters of dirt were trucked in. A 14-kilometer dam was built, cutting Sasek Estuary off from the Black Sea. Salt water was pumped out and dumped back into the sea. A canal was dug, enabling engineers to refill Sasek with water from the Danube River. Але за радянських часів була інша мета. Ми ж завжди намагалися і хотіли догнати і перегнати Америку. І у всіх своїх проєктах своєю продукцією, зокрема сільськогосподарською продукцією. Величезні площі чорноземів не давали спокою. Їх планували використовувати максимально. І саме з цією метою створювалася також ця система. Люди працювали день і ніч. Це мав бути побудований один величезний такий канал, і по цьому каналу йти аж до Криму. Радянська система, де були плани, і ці плани обов'язково мали бути будь-якою ціною досягнуті. Це ще потрібно розуміти, яка була держава, яка була політика. По-друге, інші думки в Радянському Союзі було дуже і небезпечно промовляти, розумієте? In 1978, the Sasek Dam was finally completed. Authorities wanted to launch a grand opening. Але вона була настільки потужна, оцей водообмін між морем і лиманом, що ніяким чином вони не могли закрити її. Здійнявся шторм, був сильний потужний вітер, і дамбу прорвало. То море постійно проривало її. Сюди завозили камінь, коли вже зовсім не могли його з'єднати. Декілька автомобілів бульдозерами зіпхали в ту канаву, зверху присипали землею, і так десь ті автомобілі і до нинішнього часу заховані. Будучи дитиною, нас з класом відвезли на цю дамбу, показали цю грандіозну конструкцію, яка буде кормити не тільки нас, і там весь Радянський Союз, і риба буде, і підніметься продуктивність на полях. Все буде. І те, що було, то якийсь рекреаційний центр був, це капля в тому, що ми вам пропонуємо, що ми реалізували на даний момент. Люди в тій системі координат жили в стилі, що вони мали управляти силами природи. Вони думали, що вони зможуть керувати природними процесами. І тому на це ніхто не зважав. Зрозуміло, що навпаки були додаткові ресурси виділялися, і ці додаткові ресурси вони знову йшли на те, щоб боротися з природою. Але я так гадаю, що якби на той момент хтось був мудрий, побачили і сказали, що давайте ми на цьому зупинимось. Але ніхто цього не сказав, ніхто не зупинив цей процес. І ми вже впродовж 40 років спостерігаємо, що такі насильницькі дії проти природи, вони потім окошуються на самих же людях. Це є частина. Це гідроспоруда, яка є частиною масштабного радянського проєкту Дунай-Дністровської зрошувальної системи. Таких гідроспоруд по Татарбунарському району десятки. То їхня задача з більшої артерії вже розподіляти безпосередньо на поля і далі вже доводити воду з Сасека до користувачів. Дунай-Дністровська сама система, цей проєкт був не
дуже вдалий, тому що після запуску він профункціонував буквально декілька років, коли зрозуміли, що вони знищують землю, то перестали її використовувати. Ironically, after all that effort, money and time, using water from Sasek ended quickly. But a new cascade of complications was just beginning. Але оці споруди всі були законсервовані і тривалий час, що на них, може, навіть і зараз держава виділяє кошти, що нібито тут щось функціонує. Тобто тут є якесь майно, яке знаходиться на балансі теж потужної державного агентства водного господарства. І якщо воно є на балансі, то воно фінансується і на його утримання виділяються якісь кошти. Але вони вже розворовані, і ми можемо, якщо піти там за будівлю, ви побачите залишки труб металевих. Тобто вже спочатку працювали, скажімо так, вже акули бізнесу, де там депутати вже більш високого рангу, ті, що зрізали саму систему, а також місцеві мешканці, тих, яких є хоч якийсь, скажімо так, якась техніка. Намагалися теж збагатитися за цей рахунок. Ви побачите, там є ями, є вигризані шматки труб. Таке. Під час будівництва фактично осушили весь район. І поглибили всі малі та середні річки, що з часом вони практично знищили їх. Помімо того, що вони не досягли бажаного ефекту стосовно підняття врожайності і так далі, так вони ще зробили великий негатив тим, що вони осушили регіон. Люди почали втрачати джерела питної води. В степу тут текли, вони всі прісноводні були, але ці річки були знищені, тому що їх перетворили або на дренажні канали, з них робили зрошувальні канали. І оця зміна, яка відбулася, це спровокувало якраз відтік людей. Молодь виїжджала, але вже не поверталася, тому що все-таки перша основа – це є вода. Велика кількість вже подавалася води на поля. Не скільки сільгосппродукція, як бур'яни почали активно рости на полі, почали хімізувати. От із зрошенням до нас прийшла сюди страшна біда, така як хімізація. Крім цього, напівсолону воду з лиману забирали, довести до кондиції, тобто ще штучно опріснити. Потім вся ця таблиця Менделєєва, вона потрапляла в ґрунтові води. Це провокувало сплеск захворювань людей. І є дослідження вчених, які дійсно підтвердили, що якраз великий відсоток онкозахворювань, які фіксувалися в нашому районі, якраз в зоні впливу Дунайдністровської зрошувальної системи. Раніше, коли озеро було солоне, в навколишніх прилеглих селах мало чули за онкозахворювання. А зараз це питання номер один. Захворів, що таке? Онкозахворювання, що таке? Онкозахворювання. От Борисівка, лиман, Траповка, глибоке, не рушай. За ці питання раніше ніхто не знав, що таке онкозахворювання. Я чула, що є така сумна статистика, що в Одеській області наш район займає перше місце по онкозахворюванням. І я так розумію, що основна проблема – це є саме ось вплив цього озера Сасек, вже віддамбованого, опрісненого. Промисловість не розвинена, немає заводів, фабрик. По суті, є ось ця одна екологічна катастрофа – це Сасек. На жаль, у нас проблема в нашому районі. Прибережні захисні смуги, вони майже відсутні. Якщо ми знаємо, що мінімум 100 метрів, то ми можемо побачити на прикладі нашого району, що ці прибережні захисні смуги в деяких місцях становлять 5 метрів. Через те, що їх розорюють, і використовують дуже такі хімічні, агресивні різні препарати, дощами всі ці хімікати, вони потрапляють пестициди саме до води. І можна навіть побачити, що потім з часом лиман, таке враження, що в нього злили воду з пральної машини.
Тоді, коли вже люди говорили, що це є трагедія, вони вимагали зупинити цей експеримент над природою, над людьми, навпаки, виділяли ще більше коштів, робили експертизи для того, щоб обґрунтувати, що це добре, виділяли додаткові кошти для того, щоб будувати знову далі зрошувальні системи. Ніхто не хотів зупинятися. Я думаю, що ще тут великий такий є позитив в тому, що Радянський Союз розвалився і вже економічно було важко утримувати це все. Так сталося, що я якраз почала займатися питаннями охорони навколишнього природного середовища в межах цього району. Я була інспектором екології. В той час, в 90-х роках, у нас ще не було спеціалізованих про охорону природи. Нацплеск пішов після Чорнобиля, скажімо, да? Там 86-й рік. Я почала дізнаватися всю правду про Сасик, яка це справді трагедія. І я не розуміла, чому не вчать в школах. Від нас це все закривали, ми цього не знали, цієї інформації про такий проєкт. Люди, ну, в першу чергу, це жінки, які жили в селах на березі, і вони розповідали про те, що їхні діти хворіють, і що їхні діти вмирають, і вони не знали, що з цим, що відбувається з ними. Вони запитували, що робиться з нашими дітьми. Наші батьки живуть по 90 років, люди, які пережили війну, голод, але вони живуть, вони міцні. Я намагалася відібрати проби, відправляла на аналіз. Діти, в яких були вроджені вади, якраз вони максимально близько жили біля лиману. Там, на їхніх землях, почали зрошувати в першу чергу. Коли зробили велику дамбу і не було водообміну з Чорним морем, Сасик перетворили як такий басейн, величезна площа, невеликі глибини. Але літом тут невозможно дихати. Тут сморить, вода цвіте. Жаба, вона сама по собі зелена, але вона води, з води вилазить, начебто її хто у фарбу кине. Якийсь токсичний газ, діти, люди не могли дихати. Вони змушені були навіть влітку закривати вікна, двері, тому що сильний сморід був. Вони почали хворіти на різноманітні хвороби, вони почали забороняти дітям йти до води, до лиману. Але дуже важко дитині заборонити йти до лиману, купатися, бути біля води влітку, коли спека. Вони до мене зверталися як фахівця і запитували, задавали питання, на які я не мала відповідей. Ми проводили все, що передбачено чинним законодавством, як нас, як громадян України, на захист своїх екологічних прав. Перше, ми почали реалізовувати право на доступ до публічної інформації. Ми почали шукати цю інформацію про стан природного середовища і почали писати, інформувати людей, чому їм потрібно дбати, щоб в них була чиста вода, що ця вода забруднена, що там велика кількість нітратів, чим небезпечно, що цвітуть синьо-зелені водорослі, які токсини вони виділяють, чому від цього починають хворіти люди на онкозахворювання. І така інформація з'явилася, люди почали читати, і вони більше вже знали про те, як убезпечити себе. Мені пояснювали, що це державна політика, що я не маю права туди втручатися, що мені краще не задавати ці питання. Я змушена була просто піти з роботи. Уже так обставини склалися, що з'явилися люди, які мені сказали, що потрібно створити громадську організацію. Я людина, яка народжена була в Радянському Союзі. Для мене взагалі громадська організація – це було щось таке. Засновниками громадської екологічної організації стали місцеві мери, сільські голови оцих всіх сіл, які знаходяться на березі Сасика. Коли пустили в Дунайську воду і рівень води піднявся в Сасику, воно почало заливати погреба і підтопляти дома. Одна з старих вулиць, з перших вулиць, вона була повністю заселена. Зараз вона покинута. Ці мешканці цієї вулиці були змушені перебиратися
на другій вулиці, на верхній вулиці, тому що тут вже практично не можна було ремонтувати, тому що такі тріщини були, що рука туди пролазила. Salt comes into Sasek from underground springs. Engineers in charge of desalinating this estuary drained and refilled it several times over. Через підвищення рівня води і функціонування ССК в режимі водосховища особливо постраждав від ерозійних процесів західний берег. І, зокрема, це кладовище, де є козацькі хрести. Фактично оголилися частини трун, можна їх бачити. Ми бачимо останки людей, які були захоронені, свіжий хрест, який повалився. І активно все-таки цей процес знищення берега, він відбувається. Проблема поріша, напевно, якась уже морально-етична, тому що влада не здатна захистити цей берег від знищення, від того, що він падає. Можливо, таким чином навіть самі наші предки, вони намагаються привернути нашу увагу до цієї проблеми. Про те, що це Сасек і є наслідки якраз цього страшного ганебного проєкту. Нам все здається вічним. Вічна мама, батько. Все таке, що без нього світ ніяк не уявляю собі. Таким вічним для нас був Лиман. Кілька фотографій із маленьким, коли мені там було скільки, 8 чи скільки років. А коли дивишся там, і я, і сестра, і сусідська дівчинка, і моя мама ще така молода. І Лиман, якого ти на тих світлинах і не видно, бо такі старенькі вони. Але те все таке рідне і нагадує такі, притягує до себе все з минулого. Вічно нічого немає, світ міняється. Але дуже погано, коли він міняється завдяки людській руці в гіршу сторону. Отими запахами, отими прибоями, відливами, приливами, які ми чекали, на які, ну, якими дивувалися, то все відійшло і стало мертве озеро. The National Agency of Water Resources has a branch in Odessa, responsible for monitoring Sasek. Це не мертве водоймище. Зробили Сасек замкнутою водоймою. Правильно, неправильно, але було зрошення. Ми відбираємо проби води раз на місяць. Вона потрібна для моніторингу, щоб ми уявляли, яка ситуація на Сасеку. Вона не погіршується. А технічної води на півдні України катастрофічно не вистачає. Вона ж не придатна, вона обмежено придатна. Да, вона не дотягує до питної води. То вона відноситься до другого класу, з чотирьох класів. І це вже не так погано. А як без води буде південь, я не уявляю. Там же водоводів немає. Ми не можемо отримувати стабільний урожай. Є дощ, є врожай. Нема дощу, нема врожаю. І вони згадують, що все-таки, коли було зрошення, було краще. Може подумати, як по-другому знайти джерело зрошення. Ну, все-таки зрошувати треба. Там зовсім водиться вже друга риба, да? Не морська. Ну, жителі місцеві і живуть за рахунок того, що вони ловлять рибу. Їм вже не стало гірше. Риба в нас тут була, ну, такі і осетрові були, камбала була, гвоздь була, лабан, сангір, кефаль, бічок, феріна, скумбрія була. Зараз немає нічого, зараз, ну, карась така риба в нас і, ну, судачки такі є маленькі, виловлюють їх. Рибаки працюють, бригади працюють на хазяїна, а хто хазяїн, ми не знаємо. Розумієте? У мене батько був рибаком і я рибак. Покинув я рибалик на Сасеку і от наша бригада артель.
за те, що вже стали невигодні условия рибалки. О, за те, що ми приходимо на рибалку з усім своїм, вони требують для того, щоб виплачувати, і ми ще й повинні самі і оплачувати свої налоги. Дали нам добро на рибалку, о, то вони беруть 40%. О, у нас тоді не виходить невигодно, за те, що сильно багато тратиться. Це так, от розказів батька. А, ну, сам я не ловив таку рибу, бо я вже виріс при опресньоним сасику. Хоча говорять, що так, да, риби було багато і дуже красивої риби було. Як? Вінтерами рибалили, і діди, і ми рибалили. О, така іменно чого за те, що тут мілководдя, це предназначено для ловлі риби на мілководді. О. І в основному предназначений вінтер для ловлі риби іменно з цих сольоних лиманів. О. Батько мій обучав. О. Так, я знаю. Передається, наверное, з покоління в покоління, як він робить. Villages surrounding Sasek have traditions and folk wisdom tied to fishing. The loss of this is hard to calculate as local fishermen are displaced. Традиція то, що рибак суєвірний дуже. Це що да, то да. Рибаку нельзя говорити, рибак ніколи не говорить слово «заєць». О, і якщо, я не знаю, це, ось коло води стою, то і сам боюся, скільки от приривалив, ну, слово сказав. Я на нього обично косой говорю, ну ніколи не скажу слово заєць такого. Нельзя свистіти на воді, оце у рибака заведено так. О, Боже, збав, щоб ти свистів коли на воді. Чому? Що станеться? Я не знаю, так, це ще от дідів, от батьків так передали, що рибак ніколи не свисне на воді. З'явилася одна особа, і він набрав рибалок і каже, це моє, я буду тут рибалити. І нікого не пускає більше. Місцеві мешканці не можуть ловити там рибу, яка б вона не була, паразитами, без паразитів, але вони не можуть, він їх наказує. Воно, звісно, було добре, коли було тут підприємство, там підприємство, там підприємство. На кожному селі, кожен свій хазяїн. Зараз хазяїн один. Он що хоче, то і робить. Якийсь політик якийсь? Ні. Україна? Ні. Я так слышал, что в аренду, типа 49 лет, там туда-сюда, типа так. А как на самом деле, только он знает. Что я буду говорить, если я не знаю. Что? Ну это везде такие, что можно землю арендовать, да, можно этот. Ну он арендовал вот озеро. Все. Сейчас он один, все работают на него, все. І тільки ця групка людей, вона винищує цей водойму, вилавлює цю рибу. Фірма дає документи, і ми рибалимо. Продаєте. Ви здаєте цю рибу, так? Ну так, приїжджають, машина забирає. Ніхто не перевіряє, скільки вони кидають, що вони отримують. Бувало і по 30 тонн, по 40 тонн брали за раз. Зараз, звісно, такого кількості немає, але теж, слава Богу, вистачає всім. Але вони узурпували цю водойму і кажуть, вона рибогосподарська, зараз ми не можемо її відкривати, тому що ми втратимо все, що ми маємо тут. А буде така ж ситуація, буде мусор весь море заганяти. Медуза, да, там буде где-то глоса, там, но ти її не поймаєш, ти її не посипеш сітки, тому що сітки будуть грязні, там просто, ну, невыносимо. Вот що буде тут. Вони противники того, щоб ми відкрили цю водойму. Громадське суспільство відсутнє, воно теж не може протидіяти. І та риба, яка є, на жаль, вона вся заражена паразитами, і які спричиняють і шкірні захворювання, ті самі гельмінти, і тобто вживати їжу її вкрай небезпечно. Але ця риба, вона продається на місцевому ринку, люди купують і часто не замислюються, звідки вона. Тобто дехто заробляє на цьому гроші, але... Якась кількість там, десятки людей, яких не зрозуміло для мене. І стільки сіл вокруг, вони стоять спиною практично до цього водойому. Незрозуміло, яка користь для цього. Рибалки можуть поміняти свою дислокацію, на другий водойом переїхати, не знаю. А ми ж залишаємося тут. Що нам робити? Тому що нам ми тут. Як колись знайшли кошти для того, щоб створити проблему, ми зобов'язані зараз знайти кошти для того, щоб вирішити цю проблему. А роздамбування сасику вирішує цілу низку соціальних проблем.
Коли був морським лиман, то була морська, чиста вода, тут ноги було видно. І ми дітьми ловили рибу, бичка ловили. Ну і кефаль. І кефаль якраз вона на нагул запливала. І люди, які тут відпочивали, ми їм там за символічну ціну, щоб купити собі морожене чи солодкої води, чи піти в кіно на сеанс. Динамічна життя була. Ми не знали, що таке, щоб на солі не була риба у нас. І у моїй бабусі була хата, де вони колись там коней держали, та вони її помазали, побілили і зробили дерев'яну таку кровать, як тапчан такий, від стіни до стіни. І люди просилися просто в двір. Тут були човни оці, весь берег був усіний човнами. Риболовне, місцевих мешканців човни. Було цікаво жити. Ніхто не використовує рекреаційний потенціал. Розумієте? От це дійсно можливість отримати якісь прибутки для місцевого населення, якраз бути вмонтованими в систему, в сферу туристичну галузь, тобто надавати послуги. Ось над цим ніхто не працює, нікому це не цікаво. Зрозуміло, що просто використовують Сасик, одні використовують рибу, там виловлюють. Якась фірма, не зрозуміло хто, звідки. Деяка частина людей просто сидить на цих станціях, охороняє. Ну це ж нелогічно, да? Вкладати кошти, державні, бюджетні кошти, вкладати в те, що фактично працює на знищення цієї території. Тут не може бути розвитку економічного, тому що є якраз еколого-соціальна проблема, не вирішена. При владі ще ті, хто має совковий менталітет Радянського Союзу. Вони не думають про майбутнє, вони думають, як сьогодні набити кишені чимось. І ці очільники на районному рівні, на обласному, на державному, вони не думають про людей. І якщо ми кажемо, що тут є лихо, може бути таке, що ми не будемо мати жодної краплі прісної води, ми візьмемо і будемо пити. Ну як ви будете пити цю воду, яка сьогодні не пригодна ні для чого? Практика показала за 40 років, люди втратили рекреаційні привабливості води, вони завжди купалися там, малечі купалися кожного літа там. Зараз ви не побачите людей там. Корова не п'є цю воду, не рігується цією водою нічого. Кому це вигідно? Вигідно тим, хто на бюджетних коштах сидить. Це Держводгосп сидить. Є Татарбунарське управління водного господарства, як бренч такий, але вони отримують зарплатню за що? За те, що вони якби охоронці якоїсь неіснуючої функціонуючої будівлі, але є ще інша сторона, вони кажуть, що вони роблять водообмін Сасика, щоб він не був соленим, він підтримувався в прісноводному стані. І це вигідно тільки цієї установи, яка як паразит сидить на тілі держави. Воно не потрібно нікому, тільки установи, яка паразитує на цьому. Гідрохімічна і екологічна обстановка за більш 20-річний період стабілізувалася. Все, не потрібно залазити, рушити щось. In 2008, Irina and Ivan organized a crucial protest in their battle to save Sasek. Their goal was to remove part of the dam and reconnect Sasek to the sea. Владою місцевою було прийнято декілька рішень на рівні району, на рівні області, про те, що Сасик потрібно повертати в природний стан. Були постійні маніпуляції. Ми вирішили зібратися на День Незалежності, поїхати на дамбу. Якщо наша влада глуха, сліпа, якщо вона не чує людей, своїх громадян, в яких є конституційне право на безпечне довкілля, і наше право постійно порушується, то ми підемо, покажемо, що треба робити. Ми просто візьмемо лопати, треба просто копати. Ми гадали, що тут із цих сіл це люди самостійно мали приїхати. Ось, ну, наприклад, невеличкий там мікроавтобус, щоб з кожного там села могло приїхати 5-10 чоловік. І я так планувала, що це буде до 100 чоловік. Але коли наша місцева влада почула, що ми плануємо провести такий захід, це для них був стрес.
Кожного дня нам телефонували, питали, що ви робите, що ви готуєте. Вони там щось засідали, і вони не знали, як себе вести, тому що депутати начебто всі обіцяли, а тут щось будуть робити люди, і як вони, для них це була така загадка, як себе вести. Але в кінці кінців вони прийняли рішення, вони всі були на дамбі. Наша влада вся була на дамбі, всі депутати ходили там і так само з лопатами копали. Якщо чесно, ми ж не користувалися Фейсбуком, ми не сиділи тоді в соціальних мережах. І мені було так дивно, що люди самі, хто на чому, добирався досить далеко, але приїхали, і це було більше 500 чоловік. Люди, старі люди приходили, багато було дуже старих людей. Я навіть не можу розповідати, як це було, бо це було дуже так важко. Я була своїми друзями, своїм чоловіком. Ми вірили в те, що це зрушить ситуацію з місця. Ми тоді були такі натхнені. Багато моїх друзів з Татарбунар, коли дізналися про цю акцію, вони вирішили підтримати. Їхали з маленькими дітьми, з лопатками, діти, дорослі. Всі так дуже піднялися, якось так надихнулися цієї події, вірили, що вона зрушить цю ситуацію. Було багато журналістів. Це була досить така потужна акція, і вона вселила в людей надію, віру в те, що щось зміниться. Міліція тоді була ще. Міліція була, яка охороняла, і вони кричали, що це державне майно, ви не маєте права його трогати. Тим не менше, ми казали, держава – це ми, і це наше право. Дуже багато обіцяють, заговорюють проблему і знову закривають тему до наступних виборів. After the 2008 protest, Irina and colleagues continued working to remove Sasak Dam. Irina became the interim director of nearby Tuzlivsky Estuaries National Nature Park. A series of small waterways connects Sasak to this park. Both are wetlands of international importance and part of the Danube biosphere. Мені б дуже хотілося б витрачати такий дорогоцінний час на розвиток парку, на освітні рекреаційні проекти. У нас дуже багато ідей, є досвід і є бажання реалізувати їх. Ірина and colleagues lobby the Ministry of Ecology in Kyiv to incorporate Sasak into this national park. If they succeed, it could bring about the rehabilitation of Sasak. Зараз дисертаційну роботу пишу по птахам і Сасика, і прилеглих до нього водойм. От, і на території Сасика впродовж цілого року можна зустріти близько 300 видів птахів, а це понад 70% всього складу птахів України. Територія Сасику – це така велика територія, її видно добре з висоти пташиного польоту, вона приваблює птахів. От, і під час міграції, під час зимівлі, під час гніздування. Особливо цінні – це вершина, там є мілководні ділянки, де птахи гніздяться. Раніше, коли Сасик був солоний, він давав притулок під час міграції, зимівлі багатьом качкам, гусям, в тому числі таких рідкісних, як червоновола казарка. От. І збиралося в ті часи десятки тисяч качок там і десятки тисяч гусей. Зараз цю картину, на жаль, ми не можемо побачити. І коли Сасик опріснили, почалися змінюватися ландшафти, почали заростати очеретом і території стали непривабливими для цих видів. Так, з'явилися інші види, там з'явилися чаплі на гніздування, які раніше не гніздилися. Ці види характерні саме для прісних водойм, але вони не мають такого природоохоронної цінності, як ті види, які зникли. Якщо б водойми вернулися до природнього стану, знизився б рівень водойми, таким змогли б себе вільно відчувати, гніздитися, бо зараз таких територій дуже мало. Молоді люди, які не застали того Сасика, коли був солоним, то вони навіть не знають, що яким таким добрим, як там було гарно. І пройде ще 10 років, якщо люди будуть неактивними, то вони взагалі про цю проблему не будуть знати і забудуть. Тому саме зараз треба бути активним, це питання вирішувати, щоб місцеві жителі підключалися не тільки екоактивісти, а щоб місцеві жителі, щоб вони розуміли, що потрібно здорове життя для їхніх дітей, повинні бути просто активними. Завдяки Сасику, завдяки тому, що він став жертвою, ми зберегли ті лимани, які мали бути на черзі, йти на заклання.
таким чином фактично зберегли Чорне море, тому що життя Чорного моря, воно формується в першу чергу якраз на цій шельфовій частині. І ці лимани відіграють надзвичайно велику роль для біорізноманіття Чорного моря. Сасик продукував ресурси для всього Чорного моря. Як місцевим мешканцям, так і іншим підприємцям, які фактично могли здійснювати свою господарську діяльність. Кожним роком ресурси зменшуються, тому що вони виснажуються завдяки браконьєрству, а також завдяки забрудненню. І ці мешканці не усвідомлюють, що є закономірності, що може не стати цих ресурсів. Є ресурси, є громади, і повинен бути баланс між інтересами громад і між можливостями цієї природи. Ми змушені, я, зокрема, змушена проводити багато часу в судах, в поліції, тому що ми постійно змушені вести боротьбу з браконьєрством. Браконьєрством і мисливським, браконьєрством земельним, тому що фермери знищили прибережні території. Ведемо боротьбу проти незаконного захоплення рекреаційних земель. Ні, з нами ви техніку. Їх забудови. Більша частина, це 80%, це поки що до цього часу йде така жорстока боротьба за наше спільне, безпечне, здорове навколишнє природне середовище. Коли ми охороняли рідкісних птахів від браконьєрів, які полювали в парку, вони підійшли. Вони кажуть, ми полюємо, тому що місцеві єгері казали, що це ділянка для полювання. Ми кажемо, ні, це національний парк. Викликають цих єгерей, а замість одного єгеря приїхало 20 мисливців з рушницями різні. І почали погрожувати нам. Але хтось ззади рушницю чи яким теж важким предметом вдарив мене в спину, і я впав без тями, без свідомості. Тут перше мені зламали 3 ребра, в 5 містах 3 ребра. Для кожного видно. Я навіть на Фейсбук виставив, щоб всі бачили. Ну, і з моїм бізнесом я коснувся дуже-дуже добре, впізнав, що таке корупція. У нас була чесна конкуренція. Ми вивозили рибаків, рибалок, які спортивною рибалкою займаються. Ми просто доставляли їх в ці місця, де неможливо добратися на машини. Проблем не було, нам було дуже багато клієнтів. А прийшли бандити, які захотіли отримати гроші з мене, і дуже великі гроші. Вони хотіли, казали, що це їх земля, в них не було ніяких документів, нічого. Я не хотів їм платити, тому що це було марнотратство, платити більше, ніж я заробляю комусь. І почалося отаке залякування. Вони спочатку постріляли мені одну лодку, хотіли мене залякати. Потім вони мені поджигали причал, тут хотіли спалити. І останнє це крапля була, коли вони вже мене викрали і побили. І хотіли мене там втопити в лимані. Ну, десь о 6 ранки вони мене спіймали, ми їхали на рибалку на лодці. Вони під'їхали на дорогу, більше скоростні такі швидкі лодки, вони були з автоматами. Нас взяли в лодки і відпустили в лимані, забрали мотор, ззаді від лодки відкрутили, забрали. І там мене залишили в цій лодці. І вони сказали, ти повинен подумати, якщо ти либо ти нам платиш, либо те саме, ти тут залишишся. Поліція десь в якійсь нормальній державі, вона допоможе, щось зробить. Вони усім платили гроші, і досі йде слідство вже 2 роки. Вони розслідують цю справу, коли є і реальні свідки, дуже багато свідків є. Є відео з камер спостереження, як там вони захоплювали цю лодку, їхали з неї. Ну, якби слідство йде, ніхто навіть не передав цю справу до суду. Така відкрита небоязнь того, що тебе може наказати поліція чи щось. Коли всі факти всі бачать, всі журналісти все відкрили, але поліція нікого не затримує зовсім. The scariest moment, де я був особисто, це було не так давно. Це було влітку, я був волонтером, і ми будували острови в лиманах. І потім ввечері з працівниками служби охорони парку ми пішли до лиману і знайшли браконьєрські сітки, за допомогою яких вони виловлювали рибу. Ми їх демонтували, конфіскували
І після цього, внаслідок цього, в ніч браконьєри спалили єдину машину парку. То я особисто відчув ту загрозу, з якою працівники парку стикаються, по суті, щоденно. Коли ми в Тузловських лиманах намагалися прокопати прорву, яка має поєднувати море з лиманом, і стикнулися з тим, що браконьєри категорично проти, бо риба для них є джерело збагачення, і вони зовсім не думають про майбутні покоління і про ресурс як таковий для екосистеми. І нас тоді намагалися просто побити, закидати піском. Це все було під прикриттям поліції, тобто поліція не намагалася захистити активістів і вчених, а поліція намагалася зробити все, щоб ми скоріше покинули цю територію і щоб там стали знов панувати браконьєри, як це і було. Порушники, вони мають свої приватні армії, тітушок. Вони можуть зателефонувати, є тітушки, які приїдуть і вас же ж, ну, своєю силою вас цю акцію розіб'ють. Ми бачимо, що не пройшли ці реформи, але ж ми, як каже Яна, якщо ми зупинимося, то їм взагалі ще буде краще. Вони тільки чекають цього. Була дуже така складна ситуація, коли Іван Трифонович, там ще пару дорослих хлопців, вони сиділи і не давали машинам проїхати, а машина поїхала в об'їзд і почала сипати ці жорству. Іван кинувся туди, і вони буквально засипали його цим гравієм. То є кадри, є фото, це, звичайно, було страшне. Знаєте, мені було це дуже важко пережити, що ми сталися до цього просто як до протесту, мирного протесту. Ми просто даємо, показуємо, що ми проти неекологічних дій. Але настільки, що вони могли дійсно взяти і поїхати на нас, і ще й сипати жорству, звісно, я цього не очікувала. Тоді я зняла свої, мабуть, якісь чергові рожеві окуляри. Я тоді з себе зняла і зрозуміла, що в екологічних справах не буває таких полумір. Якщо хтось щось хоче будувати, вони будуть йти до кінця. Але треба, звичайно, протест треба робити. Другого іншого шляху немає. Ukraine has been a free nation for decades, yet Irina and friends battle bureaucrats and poachers alike to save one estuary. Why is their task so difficult? Реально сложно, потому что нельзя забывать, что, во-первых, все-таки продолжается война, российская агрессия, и они также пытаются влиять на этот процесс, ровно так же, как они пытаются влиять на процессы, происходящие в Америке или в Европе. У них достаточно ресурса, чтобы это сделать, вы сами это прекрасно знаете. Если они влияют в Америке или в Европе, естественно, что они могут влиять в Украине. И ситуация в Украине крайне сложная, поскольку если взять в целом претендентов, все они так или иначе, большинство из них, большая часть, представляет олигархов, олигархический строй. Олигархи, они в принципе заинтересованы в развитии как бы своего бизнеса личного, собственного, и вряд ли они будут смотреть в сторону развития гражданского общества или в сторону развития демократических инструментов. И країна може або впасти, як мертвий слон, або має шанс вижити. І ми працюємо на це, щоб вона вижила. Ці люди також, вони не безсмертні, які працюють в міністерстві. Туди також ми спілкуємось, знаєте, з нижчим рівнем. Тобто не міністр, там його заступники, а там спеціалісти, які працюють у відділах. Там є молоді, мотивовані люди, які усвідомлюють важливість цієї сфери. І рано чи пізно, через рік або через два, вони, можливо, будуть очолювати департаменти. І, можливо, щось зміниться. Тобто є надія, знаєте, на якісь такі індивідуальні якості конкретних осіб. Таких людей насправді багато. In 2015, the regional government of Odessa voted to rehabilitate Sasek Estuary. This was a huge win for the eco-activists. Now, all that remained was to decide on how best to free Sasek. Раніше Сасек від'єднувався від моря такою косою піщаною, блукаючи прорви, блукаючи, що вони то в одному місці, потім море їх замиє, воно в іншому місці. І це був природний стан, вони були дуже низенькі, море весь час з'єднувало там, де йому зручно, щоб підняти цю дамбу, яку строїв потужний Радянський Союз, розібрати всі 13 кілометрів нереально. Другий був інший чудовий варіант, шлюзований судноплавний шлях. Там буде потужний, гарний зв'язок з морем, і ми з великого досвіду про чорноморських лиманів знаємо, що якщо в нас в якомусь лимані є порт, заходять суда,
то незважаючи на те, що ці суда все-таки мають якийсь антропогенний тиск, все-таки ситуація набагато краща за счет того, що йде постійний, дуже гарний водообмін з моря. Залучати спільноту і думати, як це краще зробити. Але робити це потрібно, так. И я думаю, что здесь нельзя обойтись просто прорезью, которая будет периодически запесочиваться, заиливаться, и копать ее придется каждый год. Кроме того, сколько говорят климатологи, специалисты по климату, изменения происходят такие, что в этом регионе начинает выпадать больше осадков. И урожайность этого региона неуклонно растет, независимо от орошения, которое на сегодняшний день осуществляется только частично. Нельзя сказать, что здесь вообще нет ничего связанного с орошением. Орошение происходит, но оно не происходит с использованием озера Сасы. Что если бы было достаточно ресурса для того, чтобы правильно подсоздать эту ситуацию обратно, наверное, следовало бы раздамбовать это озеро, вернуть этот лиман к морской акватории и дальше дать ему возможность жить своей жизнью. The Danube Regional Water Department is responsible for the physical dam itself. But this department does not have funds to remove the dam. Both national and regional entities control some aspect of Sasek. New elections cause constant restructuring of personnel. No single agency takes full responsibility to dismantle Sasek Dam. От подумайте, от роздамбуйте. Ви ж подивіться, лимани, які навкруги, це болото. Там немає води. От Алібей, Бурнас. Ви ж подивіться, які вони зараз. І подивіться на Сасек. Подумайте, я не знаю, кого треба залучити, щоб все було плюси в роздамбовці. Щоб все продумати, щоб ми не отримали ще більшої біди, чим є вона зараз. Офіційне рішення про роздамбовку? Офіційне рішення було. А був чи проєкт? Рішення може бути, а треба, щоб був і проєкт. Мне кажется, что сегодня раздамбование Сасека, оно еще немножко такое, ну, на эмоциях. И часть людей, вот они просто, просто они более эмоционально это все. А научно такого обоснованного, точно вываженного такого прогноза я не видел. По проєкту, будь ласка, якщо це буде доказано, що проєкт нормальний, що він все врахував. Може, громадські якісь слухання, може, якісь спеціалісти треба залучити до того, щоб було широке обговорення цього проєкту. Вначале нужно сделать качественный проект и качественную экспертизу. И это должна сделать областная администрация. Она для этого имеет уже указание это сделать с 2015 года. Почему они этого не сделают, вы должны у них спросить, почему они не выполняют это решение и не финансируют экспертизу и проектные работы по открытию ССК. Я не знаю, я про це не чую. То екології повинно виділити кошти з державного бюджету. Чим більше нам шкодять, ми стаємо тим сильнішими. Є навіть такий вислів, да, все, що нас не вбиває, робить нас тільки сильнішими. Ми навпаки більш стаємо згуртованими нашим колективом. Я люблю свою сторону, я бачу тут дуже великі перспективи, і я не хочу їхати за кордон і там працювати. Я хочу наоборот, щоб люди приїжджали сюди і показувати ці гарні національні парки. І змінити положення до нашої країни як до туризму. Я в це вірю, що в Україні це може і в неї дуже великий потенціал для цього. На щастя, ми вже маємо не одну перемогу. Ми, по суті, постійно були в обороні. Відбувалися від скарг, від позовів, бізнесу, який є в татарбунарах, владних структур, від перевірок. В судах з'являються судді. Мислять по-іншому. Етика є поняття цінності. Всі кажуть, що ця норма є мертва, вона не працює. Але коли тобі вдається, ти бачиш, що в законі прописано, що той чи інший орган державної влади має робити це та інше, і ти
робиш так, що вони це робили. Тобто ти оживляєш цю норму права, робиш її живою і заставляєш людей виконувати закон. Тобто це надихає. Тому... У природи надзвичайно потужний потенціал. Вона саме до відтворення. Зробити такий проєкт ренатуралізації, тобто повернути Сасек природі і, відповідно, людям. Я дуже пишаюсь тим, що я можу дивитися на цей край, вивчати його. Ми зберегли птахів, рибу, рослини, ми зберегли якісь типові ділянки. І ми збережемо, якщо Україна, хоч трошечки на рівні держави, президента, кабінету міністрів, буде допомагати командам, які розбудовують Україну, ми збережемо для нащадків і для біосфери в цілому. Тут була на цьому місці акція «Повернемо Сасек морю». Ось праворуч від мене ви бачите велику канаву. Туди далі люди копали руками, лопатами. А оце в цьому місці попробували прокопати ескаватором. Так тут вона така вузенька була, це в один ковш він брав і копав. Так у цьому метрі він з метр чи півтора, може, прокопав, і вода прямо хлинула. І це вже скільки років пройшло, скільки років. Оце бачите, ця канава стоїть, стоїть і стоїть. І ніде з неї не дівається вода. Так що природа тут по-любому свої права верне назад. The 2015 regional government's decision to restore Sasek Estuary has stalled. Although Irina and friends never set out to become eco-activists, they continue petitioning the Ministry of Ecology to absorb Sasek into Ukraine's national park system. And they search for international expertise and funds to remove this dam.